этого лечить? Ну, Я видалочку набирав, так. я тоже давно. А украл я свое. Ну, ми оцю малинку, що у нас в кімнаті, через день. Ого. Вони штани чорні свої носи. Опаси, коли ще ну то геть її. Геть покришив. Це вже третя, Ну, яка не ти дуже. якраз оце буде. Може і примерзли з коридорі. Та я подзвоню до Васюті, бо я ще не знаю. Листечко окружати.
тонка. Угу. Що так скромно? Так. Що ми будемо пити? Прикольно. Так, все, моя кава. А наша сюди до кави. Десь собі 2 до чаю, вони собі 2 до кави. Висипали? Угу. Я такі файні вкура. Та що я кажу, що нога наче. Це цього лічить. Тут кисьмоні потрібні. Я таке, знаєте, люблю коніка, маті, коровку, здоїть молока, таке вчеки, знаєте. Інна дома. А вкрав я свою. Добре, ось і два.
Тільки вже на печі. Кажіть, мамо. Знаю деревець, але тут. Грам у році вашого оборону. А! Є це, а вже. Така гірката. Так легше буде. Нехай. Може ще трошки. Мгм. Але ти не зробила цибульку. Та. Ти я буду дивитись. Я даю. Скигай, поки сіно десь поця. Чук-чук. Ну, Я видалочку набирав, так. Я теж давно А я встала. от перчика ще не бахнув. трошечки. Руська Аля, в тебе нема гарчички?